Доброго ранку! Ми знову повернулися до нашої студії і вже не самі, тому що, як ми і обіцяли, у нашій студії довгоочікуваний такий відомий, популярний спортсмен. Не будемо далі продовжувати цей відомий вислів. Роберт Мартон, бронзовий призер чемпіонату України з боксу серед чоловіків, чемпіон світу серед юніорів, фіналіст чемпіонату Європи 2011-2015 років. Доброго ранку, Роберте! Доброго ранку! Раді вітати вас у нашій студії і раді, що ви до нас завітали ще після такого, справді, такої визначної події. Так, ну розповідай, звідки повернувся, на якому чемпіонаті був, де проходив, взагалі як готувався до нього? Я був на чемпіонаті України серед дорослих, зайняв там третє місце, бронзову медаль, провів там два поєдинки переміг і, на жаль, через травму не зміг продовжувати боротьбу за вищі нагороди. Це був перший чемпіонат України для мене серед чоловіків. Тобто там вікова категорія від 18 років і старше. Більше нема ніяких ограничень в віці. Це було для мене серйозне дуже змагання. Ми до них готувалися 5 місяців. Підготовка наша почалася ще в Тисовці в горах в середині літку. Ми пройшли певні два етапи підготовки. У нас був перший чемпіонат України до 22 років, де я виборов золото. Потім в нас продовжилася підготовка до дорослого чемпіонату України, який зараз відбувся в Харкові. Я потрапив в збірну України серед чоловіків, перше за свою кар'єру, тому що це я перший раз виступав на таких змаганнях. І сподіваюся, що далі ми будемо ще більше оберти набирати і вдосконалюватися. Ну а який буде наступний крок? Які наступні можуть бути? Два місяці назад я переміг на чемпіонаті України до 22 років і виборо собі право поїздки на чемпіонат Європи. І зараз, от після закінчення цих змагань, у нас будуть інші змагання для того, щоб ми підготувалися в плані, ну, вдосконалилися і добре підійшли до самого старту чемпіонату Європи, який пройде в березні місяці. Це зараз наш головний старт на найближчий час. Скільки взагалі учасників було і хто з тобою був в парі, з ким змагався? Учасників було 150. Мої вагові категорії було в моїй кар'єрі. Перший раз настільки багато учасників, я не пам'ятаю точне число, але там ми мали провести 4-5 поєдинків. Це досить багато для нашої вагової категорії. І суперники були в мене. Перший суперник в мене був Артем Усик. Це мій суперник, якому я проігрував рік назад. Поступився я на змаганнях йому. Він в мене старший на декілька років. Він талановитий майстер спорту міжнародного класу. Ми зробили з тренером висновки, подивилися старі наші бої, зробили аналіз і дуже добре відбоксували і перемогли. Наступний бій я переміг ще одного спортсмена, з яким я зустрічаюся дуже-дуже багато разів, вже 7 разів. І сьогодні і у нас був важкий досить бій. Я переміг і там я отримав, на жаль, травму і далі не зміг продовжувати змагання. Бачимо фото Світлани, розкажи про них. Ну, це ми стоїмо на п'єдесталі. Це наша трійка лідерів в нашій ваговій категорії. Перше місце зайняв Рамзан Муслімов, друге – Сергій Горськов. Я зайняв третє місце. І ще одного немає нагороджені – Дмитро Лісовий, який зайняв також третє місце. Це трійка кращих от серед цих 150 учасників? Трійка кращих в моїй ваговій категорії. Це наш катмен, людина, яка забезпечувала нам здорові руки, яка нас тейпірувала. До речі, катмен, його звати Сергій, він катмен Олександра Усика, який також дбає про його здоров'я, про його руки, щоб вони не травмірувалися. От про Олександра Усика розкажи, знаємо, що тісно з ним співпрацюєш, давав і дає, і взагалі якісь настанови? Звичайно, настанови він дав мені ще дуже давно, в нас є в мене ціль. Є в мене мрія, він мене цього підтримував. Зараз Олександр Усик приїжджав на півфінали і фінали. Якщо чесно, то людині взагалі не дають проходу ніде, нікуди. І, на жаль, спілкування з ним було буквально одна-дві хвилини. Це було дуже, хоча ми дуже близько сиділи один біля одного, декілька слів перекинулися, це було вже приємно. Але, на жаль, при тому, що в залі сиділо десь більше 5 тисяч людей, йому просто не давали проходу нікуди, ні вийти, ні зайти. Тобто це вже для нього є проблемою. А є якась така мрія от вийти в бій з якимось, ну, не знаю, боксером, на твою думку, там, тобі би хотілося саме з тим боксером там, вийти в бій? Зараз є чемпіони, але я думаю, коли я вийду до того рівня, на якому вони, то вони вже вийдуть на пенсію. Тобто зараз тоді з'являться нові чемпіони.
Якщо я хочу, ну, в мене в цілях бути кращим з кращих. Якщо я хочу бути кращим з кращим, то мені тоді треба буксувати з кращими з кращим. То якщо я буду виігрувати в людей, які там далеко, їм далеко буде до мого рівня боксу, то тоді людям буде нецікаво, вони будуть, ну, їм не цікаво дивитися. А коли в мене буде конкуренція велика і мені вдасться їх перемогти, це вже буде круто. Ну, мені би хотілося побажати, щоб інші хлопці, які розпочинають там свою спортивну кар'єру в боксі, мріяли про те, що от я хочу вийти в бій от з Робертом Мартоном. Ну, я колись от хочу його. Можливо, це буває різне. Скільки взагалі займаєшся спортом, боксом? Саме от нещодавно у нас був в ефірі твій перший тренер, це Валерій Вишньов. Як все починалося в тебе? Я 5 років, мене батько записав на бокс, і я, якщо чесно, хотів займатися футболом. І коли я пам'ятаю дотепер цей момент, зайшов батько в кімнату і каже, я тебе записав на бокс, ти будеш ти? Я, чесно, хочу сказати йому, що не буду ходити, тому що я не хочу, але не зміг цього сказати. Кажу, добре, попробую. І я не знаю, от якось вийшло, 5 років я ходив, як всі малі діти, не дуже любив ці тренування, але потім от перший чемпіонат України я переміг. Почали до мене там добре ставитися в залі, почали там якісь до мене привертати увагу зі сторони, і мені це стало подобатися. І так я більше з того не виходив спортом. От зараз вже майже закінчується 2018 рік. Що можеш сказати? От найголовніше, що з тобою трапилося, твої здобутки в цьому році, чим пишаєшся взагалі? Це, звичайно, ці 2 чемпіонати України, золото і бронза. Якщо чесно, ми до них дуже довго йшли, тому що після 18 років починається еліта чоловіки 18+. Тобто, якщо мені 18 років, моїм суперникам 25-30, і мені досить важко. Зараз мені 21, за ці буквально 3-4 роки я зміг перейти в цей дорослий бокс, ми боксуємо без шоломів, і я відчуваю, що я вже можу конкурувати на найвищому рівні. Спочатку мені не вистачало багато чого в фізичних кондиціях, в технічних, у всьому. Зараз ми пройшли цей етап, цей перехід від дитячого боксу, як це називається у нас в команді, до дорослого боксу. Це саме головне. Вільного часу чого тебе вистачає? Слухала твій ефір на радіо буквально декілька хвилин тому. Розкажи нам, ну, нашим глядачам. Зараз вільний час, наприклад, зрідку, як я почав готуватися, до суботи, до коли у нас були полуфінали, 5 місяців у мене була підготовка, режим. Зараз я приїхав додому на 3 дня, в суботу я виїжджаю в Київ. Там у нас буде, ми підписуємо контракти зі збірною України, після чого я їду в Харків на підготовку до міжнародного турніру. 21 країна, ми будемо їхати на змагання. Серйозний турнір, тобто 17 числа я вже маю виходити в ринг. Чекай, а все-таки вже скоро Новий рік. Як збираюся святкувати Новий рік, Різдво і так далі? Взагалі спортсмени святкують? Я зараз приїхав, ми спілкувалися з друзями, я сказав, що я в цьому не участвую, ви вирішуєте самі, де ми будемо святкувати. Тобто я, як вони, де вони скажуть, там я і буду з ними. Добре. Питання для наших шанувальниць. В тебе є дівчина? Нема. Так, все. Серце чемпіона вільне, так що дівчата... Взяти до уваги варто. А у мене ще одне питання. Які очікування от від цього бою, що будеш мати взагалі? Чи є хвилювання? Як з ними варто справлятися? На наступних змаганнях? Зараз я виходжу 2 рази на пік форми за 2 місяці. Третій раз вже не буду виходити. Я буду боксувати на середні кондиції, я буду в середній формі проводити, але я буду виправляти свої старі помилки. Ми йдемо на змагання для того, щоб виправити свої старі помилки, але щоб ці помилки виправлялися не просто там в слабих боях, а при хорошій конкуренції. Я давно вже не хвилююся перед боями, тобто я справляюся з цим хвилюванням. Це вже, я думаю, з досвідом воно хвилювання уходить. От щодо помилок, хто вказує на них, можливо, сам аналізуєш, можливо, хтось допомагає? Звичайно, в мене є зошит, в якому я записую всі свої помилки, все, що в мене виходить, все, що не виходить. У мене пишеться план на бій. Потім я спілкуюся з тренером, тренер мені допомагає в цьому, говорить свою сторону, зі сторони, що він бачить. І в нас тепер така нова тенденція є. Ми всі тренування свої, всі роботи в парах знімаємо на відео. І після тренування ми приходимо додому і аналізуємо, дивимося, аналізуємо, що ми робили не так в роботі в парах. І коли я з тренером буваю на тренуванні, спорю, що от
Він мені говорить, ти неправильно робиш? Я кажу, мені кажеться, що я роблю правильно. Я кажу, добре, нема питань, я тобі зняв відео, ти ввечері подивишся і проаналізуєш сам. Я на наступний день приходжу, кажу, вибачаюся, я з вами згідний. З сторони набагато по-другому все бачиться. А от скажи, мені доводилося бачити, як Віталій Кличко, готуючись до одного зі своїх там визначних боїв, 3 місяці, по-моєму, в нього підготовка тривала, в нього навіть був шеф-кухар, який от готував для нього спеціальні страви. От є таке спеціальна дієта, там харчування? Звичайно, у нас є при підготовці, це у нас є правильне харчування, у нас є людина, яка нам допомагає в правильному харчуванні, яка нам підказує, що ми повинні їсти. Якщо чесно, от перше, що ми забираємо, це цукор і сіль. Це головні наші вороги під час підготовки. І буває на 3-4 тиждень вже дуже-дуже важко без цього. Тому дієта – це буквально 20% успіху при підготовці. Це дуже важливо. А таке питання, от мені хочеться дізнатися більше, от який ти поза рингом? Що ти за людина поза рингом? Яка твоя улюблена книга? Ой, які книги, на жаль, це моя... Фільм якийсь улюблений, я не знаю, співак, співачка. Я дивлюся порно, все для наших шанувальниць. Дивлюся все, слухаю все, і це, в мене нема такого, що я конкретно люблю це, і в мене іншого вибору нема. Ну, напевно, спорт на першому місці, спорт в пріоритеті. От зайшов до тебе на сторінку в Фейсбуці, де фотографія з людиною, про яку ми сьогодні вже говорили, Валерій Вишньов, твій перший тренер. І коментар його бачу, от пише, коли він зайшов у зал і обійняв мене, мої очі наповнилися сльозами від щастя, заради цього потрібно жити, пише твій перший тренер. От наскільки його робота дала от плодичість? Валерій Вишньов, Валерій Анатолійович нас готував, мене тренував з 5 років до 12. Це був мій старт, і якби не він, не було б зараз далі мене. Далі було в мене багато тренерів, там писало, от зараз ті тренера, які в мене тепер є, там є Ільдар Карамович Рафадінов, це головний тренер збірної, у нас був по школярам, у нас було. Я пройшов дуже багато тренерів, які дали мені щось своє. Зараз ми працюємо в новій команді, от, і дуже приємно, головне, що от перший тренер мене підтримує, вони спілкуються, от зараз там є в коментарях, можна прочитати, що перший тренер і мій зараз останній тренер, вони друг друга поважають і бажають тільки нам всім успіху. А Валерій Анатолійович, не в нього буде ще багато таких, як я. Ну дійсно, неодноразово говорили, що у тебе велике майбутнє, і це дійсно так. Ми ж тобі бажаємо щиро успіхів у всіх твоїх наступних поєдинках, всіх боях, у всіх змаганнях. Бажаємо тобі перемог у цих всіх змаганнях, щоб ти все-таки здійснив свої мрії і став чемпіоном і світу, і олімпійським чемпіоном, я так думаю. Що... Ми тобі щиро дякуємо і сподіваємося на неодноразову зустріч ще в нашій студії. Прощаємося з нашим гостем. Роберт Мартон, боксер наш закарпатський, мукачевець, який приїхав з чемпіонату України, який відбувався в Харкові, завітав сьогодні до нас. Дякуємо ще раз тобі, прощаємося з нашим гостем, але не прощаємося із вами. Попереду також у нас спортивна рубрика «Займайтеся спортом» і неодмінно вдосконалюйте себе.